Спасение Христово, видевши, поклонимся Святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Христу Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое по имени славы, и поисте Thank you.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Душа моя воскрешает меня на кровь.
ti avete un debito, sì.
Діти, тут разом на собі. Щезает дым, да исчезнут.
Господу помолюся.
Христос воскресе! Христос воскресе! До сегодняшнего святого воскресения Господнего диакон Андрей Клирик Свято-Георгиевского храму міста Вінниці, керівник інформаційного відділу за сумлінні труди на благо Святої Церкви нагороджується правом носіння подвійного ореола. Аксіос! Аксіос! Привет, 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 привет,
Живот би, і живот би свят чоловіком,
и свет во тьме светится, и Твоего не убьет. Иисус Христос.